Виховання кулаками. На Прикарпатті дорослий чоловік відлупцював хлопчика прямо біля школи. Дитина в лікарні зі струсом мозку. Що викликало агресію та чому про інцидент мовчали вчителі? Штраф для обраних. У Німеччині хочуть карати усіх, хто вакцинувався від коронавірусу поза чергою. Тож як можна отримати сироватку, якщо ви не у пріоритетній групі? Готелі та заводи з молотка. Скільки грошей держава отримає від великої приватизації та як не продешевити? Дорогі цукерки, смачні валентинки та інтимні іграшки. Які нові тренди святкування Дня Святого Валентина та як це свято відзначають у нас і в Європі? Події України та світу дізнаєтесь подробиця в студії Катерина Лисенко. Вітаю. Бив по голові та копав ногами. На Прикарпатті дорослий чоловік побив дитину просто біля школи. А все тому, що під час гри в сніжки одна з них влучила в дівчинку. Де в той час були вчителі, в якому стані нині дитина та що загрожує нападнику за те, що розпускав руки, розбиралися мої колеги. Він мене як ударив кулаками зверху по голові. То я впав у кущі і втрачу свідомість. 13-річного Василя побили просто на шкільному подвір'ї. Хлопець пригадує, на перерві з друзями грали в сніжки і випадково поцілили в спину школярки. Дівчинка пожалілася батькові, і дорослий чоловік тут же влаштував розбірки. Спершу змусив підлітка вибачитися, а тоді взявся виховувати з тусанами. Я впав у кущі, то я почав капати ще. Сюди капав, по плечах тут. По хребті. Мені так сказав однокласник сказав, що директорка почала кричати цьому чоловіку і сказав, що Зузік, що ти робиш, то він, напевно, втік. Підвестися самостійно хлопець уже не зміг. Допомогли однокласники. Вони її відвели до школи. У вчительській, куди його запросила директорка, лише поцікавилася його самопочуттям і відправили додому. Дитина ледь дійшла до хати, а вдома мати вже негайно викликала швидку. Він рвав, ідучи по дорозі, десь тут під горбом уже, ближче до хати. Тут отак стегно, все було, отак, дуже-дуже червоний, такий аж так підпухше трохи так було. Ну, видно було, що він тут добре получив по стегні. На плечах теж так були червоні плями. Я вже і сама теж шок дістала. Тут я помацала голову, було підпухше, така гуля зробилася на голові. У Верховинській лікарні медики оглянули хлопця, але причин для госпіталізації не побачили. Втім, вночі йому знову погіршило, і мати відвезла сина до сусідньої райлікарні. В Косові, як ми приїхали, зразу нас положили в лікарню. Оглянули дитину, положили в нас на стаціонар. Сказав лікар, вже і терміново. Струс головного мозку, множинні забої м'яких тканин, ділянки лівого плечового суглобу, тім'яної ділянки голови, ангіопатія сітківки. Василь на лікарняному ліжку вже майже тиждень. Його мати розповідає, за цей час до неї кілька разів телефонувала директорка школи. Втім, цікавилась не стільки самопочуттям сина, скільки просила не надавати історії розголосу. Та жінка відмовилась, оскільки переконана в тому, що сталося, є і провина педагогів. Та працівники школи жодної провини не визнають. При огляді, при бесіді з ним сказали, що не потрібно, що він себе почуває добре. А хто оглядав дитину? Скажіть, будь ласка. Вчителі, які були вчительські. А медсестра? Медсестра, на жаль, працює лише до обіду. В поліції, за заявою мами, відкрили кримінальне провадження. Із чоловіком, який побив восьмикласника, в поліції ще не спілкувалися. Втім, про нього правоохоронцям вже і так чимало відомо. Чоловік, який спричинив тілесні ушкодження, це 84-го року народження, житель цього ж села. Раніше в нього були приводи до поліції, були відкриті кримінальні провадження. На даний час в суді триває розгляд цих проваджень. За що? Хуліганство. Тому, скажімо так, що він мав проблеми з законом і він схильний до такого вирішення питань. Поговорити із чоловіком нашій знімальній групі не вдалося. Відмовляється від коментарів і дружина. Такий бред говориться, що я не маю про що з вами говорити. Інцидент із побиттям школяра в селищі вже набрав неабиякого розголосу. Місцеві стали на бік дитини.
Бо того, що страшно, що це з будь-ким може статися. Будь-яку дитину може зловити, тако може моя дитина кинути сніжку, за це можуть тако покопати, побити. Там директорка була, то як це все бачила. Чого не дають ніякі свідчення? Не знаю, поліцію не викликали. Чи навмисно педагоги замовчували факти щодо побиття школяра, мають з'ясувати під час службового розслідування. З клопотанням провести його правоохоронці звернулися до обласного департаменту освіти та науки. А тим часом Василь після одужання до своєї школи вирішив більше не повертатися. Його разом із братом батьки перевели у ліцей, що у сусідньому селі. Жанна Дучек, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. В Україні продовжується негода. Рух вантажівок обмежили у трьох областях. А на Рівненщині взагалі трасами державного значення може просуватися лише спецтехніка. У Чернівецькій області досі немає проїзду по 7 дорогах місцевого значення. Рятувальники вже витягли майже пів сотні легковиків. Усього за час негоди від снігових заметів звільнили більше 1000 одиниць техніку. Лише карет швидкої – півсотні та 44 автобуси. Через складні погодні умови затримуються поїзди, пасажирів пересаджують у потяги далекого сполучення. Значного снігопаду, за прогнозами синоптиків, сьогодні слід чекати і у північних областях. А вже з наступного тижня в Україні істотно похолодніше. Температура опуститься до мінус 30 вночі. Не вщухає і коронавірус в Україні, плюс 5182 нових хворих за добу. Про зростання статистики звітують у МОЗі. Найбільша кількість інфікувань в Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій та Вінницькій областях. Тих, хто вилікувався, щоправда, більше, ніж нових хворих, це понад 6 тисяч українців. Окрім того, у МОЗі нагадують, що перші поставки вакцини Україна очікує вже на початку тижня. 117 тисяч доз вакцини від компанії Pfizer та ще 500 тисяч від британського виробника AstraZeneca має прибути в Україну у понеділок-вівторок. Початок щеплення анонсують вже у лютому, розпочнуть із лікарів. І в уряді вже повідомили, що кожен українець зможе записатися на вакцинацію за державний кошт вже з 1 березня. Як до цього ставляться наші громадяни та чи всім дозволена імунізація, розкаже Олена Логінова. Перша партія вакцини розрахована на медиків та людей з груп ризику. Далі у черзі – усі бажаючі. Вакцинація проти коронавірусної інфекції важлива, тому що вона дозволяє спасати життя людей. Та чи багато охочих? Треба ще дивитися, що за вакцини. Обоювання, що вони не зовсім якісні, ці вакцини. Позитивно, бо треба як боротися з цією пандемією, а як же будете боротися без вакцини? Взагалі-то я не знаю, я ще не довіряю ніяким вакцинам. Інформації мало невідомо, і потім ще не було таких достатніх перевірок і якби, досліджень. Я дуже добре відносяся до цього. Вважаю за потрібним це для кожного з нас. Готові до вакцинації лише половина наших співвітчизників. Принаймні такі дані соцопитувань. При цьому імунологи вже окреслили коло тих, кому вакцинація може бути протипоказана. Нельзя вакцинуватися дітям, тому що ці вакцини не испытывались на дітях. Нельзя вакцинуватися беременним, тому що ці вакцини не испытывались на беременних. І нельзя вакцинуватися людям, у яких є, наприклад, временные противопоказания – это острые заболевания. У зоні ризику і онкохворі. Від цієї недуги в Україні страждають більше мільйона людей. Це Київський національний інститут раку. Впродовж року тут госпіталізують майже 25 тисяч хворих, а оперують близько 10 тисяч, серед яких і вкрай важкі. Коронавірус для людей з онкологією особливо небезпечний. Наша лабораторія виконує дослідження на наявність вірусу, коронавірусу, щоб вчасно виявити ризики інфікування пацієнтів або співробітників, щоб запобігти розповсюдженню всередині лікарні. Для онкологічних хворих це може бути фатальним. Для зменшення смертності та розповсюдження коронавірусу вакцинації підлягають всі пацієнти зі злоякісними новоутвореннями, відповідно до принципів ВООЗ. Її планують проводити і в інституті раку, але наголошують. У світі на даний час не проведено жодного централізованого, рандомізованого дослідження на онкохворих, тому нам дуже важко зараз судити, як саме поведе вакцина у тих пацієнтів з таким вкрай низьким імунітетом, як онкологічні пацієнти. Першими вакцинуватимуть онкохворих у рецесії, а от ті пацієнти, які знаходяться в активній стадії лікування, в зоні найбільшого ризику. І до них має бути особливий підхід.
Основними протипоказами для введення вакцини на даний час в онкологічних хворих – це ті пацієнти, які знаходяться з краю важким імунітетом, в активній фазі захворювання, в активному лікуванні, тобто коли їм проводиться хіміотерапія, коли їм проводиться променева терапія, яка дуже зменшує імунітет. Тому нашарування вакцини може привести до край негативних наслідків. Тому це потрібно робити виключно під спостереженням лікарів, хіміотерапевтів, онкологів. Олена Логінова, Сергій Дубінін. Подробиці. Телеканал «Інтер». Поки Україна чекає на вакцину, українці вагаються, чи варто робити щеплення. У світі імунізація у розпалі. Лідером залишається Ізраїль. Там повністю вакциновано вже чверть усіх громадян. А в Німеччині пропонують штрафувати тих, хто вакцинується поза чергою. Як людям із непріоритетної групи вдається отримати сироватку і скільки доведеться заплатити порушникам, розкаже Тетяна Логунова. Кілька секунд і готово. Найстарша жителька німецького міста Кельн отримала першу дозу вакцини від коронавірусу. Елізабет Штойзебанд 105 років. І вона у пріоритетній групі людей, які мають право на щеплення. Я дуже рада, що вакцинувалася. Взагалі не було боляче. Вакцина у Німеччині поки що в дефіциті, і щеплення наразі тут роблять тільки людям старшим за 80 років, мешканцям і персоналу будинків опіки та медпрацівникам. Тож люди, які не відповідають цим критеріям, шукають шляхи, аби отримати щеплення поза чергою. Лікар Хайсім Байраку, який займається вакцинацією, щодня отримує кілька дзвінків. Люди знають, що я працюю в мобільній бригаді з вакцинації. І, звісно, телефонують і кажуть, якщо в тебе залишилося кілька доз сироватки, дай нам знати. Ми під'їдемо, куди скажеш. Я відмовляю. Бо є чіткі правила і порядок імунізації. І я не робитиму щеплення поза чергою. Такої принципової позиції дотримуються не усі. Німецькі журналісти провели розслідування і з'ясували, що щеплення від коронавірусу вже отримали сотні людей, які не входять до пріоритетної групи. Серед них мери невеликих міст, регіональні політики і священнослужителі. Їм нібито вкололи дози, які залишилися невикористаними після розморозки ампули з сироваткою. Але Міністерство охорони здоров'я це пояснення не задовольнило. У МОЗ планують запровадити штрафи для людей, які вакцинувалися поза чергою. Розмір фінансового покарання поки що обговорюють. Це ненормально, що ми штрафуємо людей, які, наприклад, неправильно запаркували машину біля центру з вакцинації, але ніяк не караємо тих, хто робить щеплення поза чергою. Політики федерального рівня на неправомірні вакцинації поки що не попадалися. Прем'єри земель, міністри і канцлерка Ангела Меркель вже заявили, що обов'язково зроблять щеплення. Втім, лише тоді, коли до них дійде черга. Тетяна Логунова, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Звільнення українських полонених. Володимир Зеленський сьогодні зустрівся із 6 моряками, членами екіпажу судна, яке кілька місяців тому захопили пірати у Гвінейській затоці та вимагали викуп. Скільки саме, не розголошують. Та після тривалих перемовин українців таки звільнили з полону. Сталося це ще наприкінці січня, та на батьківщину вони потрапили лише сьогодні. Дипломати дійсно прекрасно попрацювали, і МЗС, і наші розвідники. Була зроблена достатньо складна комбінація. І тут питання не в грошах, ну, в цілому висновок таке, що людей повернули, гроші не втратили, скажімо так. Да. Тому операція дійсно пройшла блискуче. Ну, перш за все, ще раз, через те, що всі люди здорові, живі. Нас відвезли в мангові ліса. Там у них, як сказати, ну, тим палатки, бесідки, під низом вода, зверху жердя дерев'яні і спиш на матрасі. Кричали, дуже багато пели пісні, то у них, вони фанатики були всього цього. Клацали автомати, передергували, це було любиме. Ну, як звичайно, курили траву. Вот. І все время кричали, ви скоро поїдете домой. Скоротити повноваження Київського окружного адмінсуду вирішили в Офісі президента. Частину спорів з нього передадуть напряму Верховному суду України. Відповідний законопроект Володимир Зеленський сьогодні направив у парламент. І його мають розглянути вже наступного тижня. Документ передбачає також перевірку суддів на доброчесність, а за приховування інформації про себе представників ФЕМІДа чекатиме відповідальність. Тим часом президенти з дружиною вирушили в Об'єднані Арабські Емірати. Офіційний візит триватиме 2 дні.
дні. Вже завтра Володимир Зеленський зустрінеться зі спадкоємним принцем Абу-Дабі та прем'єр-міністром країни. У планах підписати кілька договорів про співпрацю. Вона стосуватиметься політичних, економічних та гуманітарних питань. Є своя програма і у першої леді. Олена Зеленська зустрінеться з міністром культури та молоді у рамках просування програми культурної дипломатії. Шокуючі платіжки на Одесити отримали січневі комунальні рахунки за новими завищеними розцінками. Суми у них часом перевищують середню пенсію. Як так сталося і що про це думають місцеві жителі? Дивіться далі. Днями Україну облетіла новина. Між урядом, Нафтогазом та мерами міст укладено меморандум щодо тарифів на опалення та гарячу воду. Вартість послуги постачання теплової енергії та постачання гарячої води у багатоквартирні будинки протягом опалювального сезону 2020-2021 років не зміниться. Втім, для жителів Одеси ця вартість вже змінилася приблизно на чверть, тож меморандум не допоможе. Одесити отримали платіжки за січень і були шоковані. У деяких рахунок за опалення в рази перевищує їхні доходи. За отоплення, я живу в трьохкімнатній квартирі, отримав за отоплення 3680 гривень. Плюс світ, плюс все остальное. Як виплачувати, я не знаю. Понемножку постепенно будемо виплачувати, а що робити? Як, одразу ж не вийде, тому що ми тоді з голоду помираємо. Дії урядовців по стримуванню тарифів депутати Одеської міськради називають оманливими. З одної сторони, підписали меморандум з мерами городів. З другої сторони, Нафтогаз повищає тарифи для теплокомуненерго з НДС, це стоїмость 8,79. Тобто, з одної сторони, ми повинні забезпечувати в розницю газ по ціні 6,99. З другої сторони, для теплокомуненерго 8,79. Откуда брати різницю? Різниця лежиться на місцеві бюджети. Таким образом, государство вирішує свої обіцяння, передвиборна за команда, за счет бюджету місцевих городів. Депутати застерігають, люди перестануть платити, і тут виникає нова загроза. У Верховній Раді на розгляді знаходиться проєкт закону, що дозволить вилучати у громадян житло за комунальні борги. Це нібито одна із умов МВФ для отримання Україною чергового траншу. Міжнародні кредитори, вони виставляють такі умови. Зроблено це для того, щоб Україна вже не 50%, як зараз, а свого державного бюджету розходувала на обслуження державного долга, а вже 60-70%, щоб у нас все, що в Україні заробляється в формі налогу, все це уходило міжнародним кредиторам. І хочу сказати, що законопроект ще, він дійсно дуже устрашаючий, з учетом того, що у нас долги за комунальні услуги вже зараз перевалили за 70 мільярдів гривень. І ця сума росте, як сніжний ком. Тобто у нас вже тисячі людей, которые могут в случае принятия этого закона в ближайшие несколько месяцев лишиться своей жилплощади и оказаться на улице. Это тысячи украинских семей. За офіційною статистикою, борги одеситів за комунальні послуги зростають. Так, у грудні вони збільшилися на 22% порівняно із початком року і складають уже майже 5 мільярдів гривень. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. На Україну насувається хвиля приватизації. Минулої п'ятниці в Раді ухвалили законопроект, який розблоковує державні торги. А це означає, що тисячі приміщень, заводів та готелів зможуть купити приватні особи. Скільки грошей від великої приватизації отримає український бюджет та чи не за безцінь розпродаватимуть державні активи, цікавилася Лариса Зубенко. 3733 – саме стільки об'єктів зараз знаходяться у державній власності. Левову частину фонд держмайна пустить з молотка. І недорогі об'єкти малої приватизації у інвесторів на розхват, кажуть фінансисти. Мала приватизація, вона ж аж гуде, аж літає. Причому будь-який там малий, середній бізнес український отримав доступ до активів, яких раніше не отримував. І там постійні аукціони, постійний депродаж. У черзі на приватизацію і великі активи – об'єднана гірничо-хімічна компанія, київський завод «Більшовик» та готель «Президент». Підприємства коштують по чверті мільярда гривень кожен. У фонді держмайна сподіваються на іноземні інвестиції. Та поки 99% покупців – українці. Більшість підприємств вже застарілі морально, фізично, і вони не цікаві. Але, знову ж таки, це не відкидає те, що приватизацію треба робити. Приватизація – це, насправді, перетворення непродуктивних, неефективних активів в продуктивні. На одну вкладену гривню в приватизацію в подальшому інвестор вкладає 4-6 гривень, створює робочі місця і базу для оподаткування. Приватизація – процес нормальний для більшості країн, наголошують фінансисти. Він допомагає економіці розвиватися. Наприклад, в Польщі було 8 тисяч
залишилося 50, і їми краще управляють. Тому нам, як державі України, треба нарешті визначитися і залишити і краще управляти важливими державними стратегічними підприємствами, державними монополіями, соціально відповідальними компаніями. А те, що може робити приватний бізнес, треба дати їм можливість інвестувати, створити робочі місця. Та чи все так просто? Чи завжди підприємства, які купує інвестор, розвиваються? І чи захищені працівники таких компаній? Як будуть гаситися власне зобов'язання виконуватися перед трудовим колективом? Що буде з обладнанням, щоб воно не було просто передане там на металолом і так далі? Чи будуть вкладатися кошти в оновлення, в модернізацію, в реконструкцію? Оці всі речі потрібно дивитися в комплексі, тому що один раз продати – це не так складно. Питання не просто ціни, а й подальшої долі цих об'єктів. І ще один непростий момент – формування гідної ціни для об'єктів. Особливо в умовах кризи та високого рівня корупції в країні. Тут дуже важливо те, як будуть оцінені ці об'єкти. Раз. І щоб вони не пішли за безцінь, тому що часи насправді не найкращі для власне продажу майна. Да? Тобто ну, ми знаємо, що економіка не тільки в Україні, а й в інших країнах є на спаді. І друга важлива річ є це інвестиційні зобов'язання майбутнього покупця, майбутнього інвестора. Що мається на увазі? Наприклад, якщо ми говоримо про завод «Більшовик», то представники трудового колективу наголошують на тому, щоб був збережений профіль, щоб цей завод продовжував свою роботу. Проте плани, прописані у нещодавно ухваленому законі, амбітні. Держава протягом року має отримати 12 мільярдів приватизаційних гривень. За рахунок цих грошей гаситимуть частину зовнішнього боргу. Лариса Зубенко, Ксенія Барвіненко, Василь Мінавщиков, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал «Інтер». Частинка Афону у столиці України, і це не метафора. На лівому березі Києва є унікальний храм, спроєктований монахами Святої Гори. І майже все у ньому привезено звідти. Ікони, крісла та навіть каміння на вході. А тепер в храмі є ще й галерея з 3D-макетом гори Афон та Великої Лаври. А ще унікальна колекція картин та подарунків монастиря Ксенофонт. Доторкнутися до святині можуть усі охочі. Більше дивіться далі. На лівому березі столиці, просто по сусідству з футбольним стадіоном, розташувався храм 12 апостолів. Ми пройшли так називаємо благословення монахів, тому що не всі так, розумієте, залишаються з цим. І от в пошуках участка землі тут було прийнято рішення про те, що такий храм може бути. Мало того, я вам хочу сказати, що по ходу будівництва нам консультували монахи, ми советувалися, і от храму зараз 2 роки. Місцеві вже кілька років називають це місце українським Афоном. Річ у тім, що церква була спроєктована афонськими монахами, а всі тутешні ікони і реліквії саме зі Святої Гори. Перехожанам хочу побажати, щоб вони, по-перше, за все приходили в храм не просто подивитися, як на екскурсію, а приймали участь у богослужіннях. Мабуть, ви бачили, слухали і засняли, який тут хор. Він дійсно в багатьох речах є теж унікальним. Саме цей храм є дуже вдалим варіантом приєднання до церковного життя. Бо все, що людина бажає від храму, вона може знайти саме тут. А сьогодні тут відкрили ще й музей-галерею. Вона розташована прямо під храмом і зберігає священні реліквії з Афону. Тут віряни зможуть доторкнутися до святинь та й просто відпочити і поспілкуватися. Просто нам відкрийте вікно і туди зайде світло. Я бажаю вам, щоб у кожного серце було відкритим для світла. І не потрібно боротися із тою темрявою, яка іноді заходить до наших сердець. Головна особливість храму – все, чого торкається людина, привезено з Афонської гори. Є дерев'яні крісла, і ручки на дверях, і навіть бруківка біля входу. Жінки, які не можуть побувати на храмі, ви вважаєте, що ви вже побували, тому що ми привезли оттуда з камінь, це де ходять монахи, і де це саме, ми вложили при вхідній часті, і тут всі ікони в этом самом, в іконостасі. Це все писано на Афоні, одним із лучших іконописцем Лукой, який нам все це зробив. Юлія Жешко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер». Буду твоєю карантинкою. Так у світі жартують напередодні Дня Святого Валентина. Відзначати найромантичніше свято року закоханим доведеться в умовах соціальної дистанції та локдауну. Як це змінило традиції та як гумор допомагає коханню здолати коронавірусні труднощі, розкаже Ольга Жидецька.
Поцілунки крізь маску та кохання на соціальній дистанції. Британські дизайнери з гумором поставилися до суворих умов цьогорічного святкування Дня Святого Валентина. В Україні шаленої популярності набула серія листівок із жартами довкола складного коронавірусного існування закоханих. «Я за гарячий для тебе просто зараз», – попереджає картка із зображенням термометра з сердечком на дисплеї. «Побачення у захисних костюмах та соціальною дистанцією – це так романтично», – іронізує інша. А ця листівка, як мудрий вірусолог, застерігає – у повітрі не тільки кохання. Авторів кумедних привітань тішить і комерційний успіх проекту, і радість, яку вони дарують втомленим пандемією людям. Головне, чого б мені хотілося б, щоб ці картки змусили людей усміхатися і смішити. Гадаю, нині це нам украй необхідно. Тож, якщо листівка хоч трохи когось розвеселить, це ідеально. Ані коронавірус, ані локдаун не здатні вбити романтику у Бельгії. Хоча на вулицях порожньо, у кондитерських напередодні свята справжній ажіотаж. І на цукерках покупці не економлять, обирають найкращі. Подорожі заборонені, бари і ресторани зачинені. Тож люди хочуть хоча б почастуватися якісним шоколадом, навіть якщо це коштуватиме трохи дорожче. Позаяк цей рік був складним. Замість подорожувати, люди смакують делікатеси. Квіти, шоколад та секс-іграшки. Такий топ-рейтинг трендових валентинок у французів. Зачинені у своїх домівках люди шукають можливості урізноманітнити своє життя. Звісно, ковід дуже обмежує наш вибір. Що ще нам залишиться, якщо ми не можемо кудись піти, коли ми повинні бути вдома до 18-ї і лишатиметься вдома у вільний час? Торговці товарами дуже інтимного призначення звітують. Продажі стабільно зростали упродовж кількох останніх місяців. А нині, перед святом закоханих, просто бум замовлень. До пандемії наша продукція вже потрапила до трендів, а ковід іще пришвидшив цей процес. Можливо, тому що у часи, коли все заборонено, сексуальність – один із останніх наших бастіонів свободи. Я так це інтерпретую. Добрий виторг нині і у квіткових крамниць, адже букети – незмінний і віками перевірений спосіб висловити свою любов. До речі, флористи відзначають, пандемія не надто знизила попит на їхню продукцію і тішаться, що навіть під час карантину люди знаходять привід радувати коханих не лише з якоїсь особливої нагоди. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». Готуються святкувати День закоханих і українці. Як вітатимуть один одного та чи розтопили гарячі почуття скуті морозами серця? У передень свята цікавився Іван Сірецький. У Чернівцях напередодні Дня закоханих мінус 10 та пронизливий вітер. Тож традиційних черг за квітами немає. Різнокольорові тюльпани нині продають по 20-25 гривень. За троянди просять більше – від 30 до 80 гривень. Завжди на День Валентина більше йде роза, бо тому що це квітка кохання, роза, вона королева квітів, і завжди дівчатам дарують саме ці квіти. Постарші люди більше люблять такі рози, от кольорові, молодіж любить от таку звичайну класичну розу, гарну. Торгують і старими добрими валентинками, та продавці бідкаються, що паперові сердечка повністю витіснили віртуальні у месенджерах. Тому пропонують альтернативу – красиві та ще їстівні, власноруч зроблені смаколики. Це домашні пряники. Я купую хороші продукти, купую масло, мед, яйця і стараюся, щоб все було смачно і гарно. Попри вихідний, Чернівецький РАЦ у День закоханих працюватиме. Від 8 ранку до 8 вечора тут готуються приймати молодят. Але черги на створення сім'ї у символічний день цьогоріч немає. Дві реєстрації шлюбу, які будуть відбуватися на локації нашого відділу, а також шість реєстрацій шлюбів, які будуть відбуватися на локації організатора послуги «Шлюб за добу». Через коронавірус тривалість церемонії одруження скоротили, і тепер стати чоловіком та дружиною можна лише дотримуючись карантинних вимог. Пускаємо ми на реєстрацію до 10 чоловік, тобто це подружня пара, гості і фотограф, можливо, або оператор. 10 чоловік, всі, звичайно, в масках, запрошуємо в дане приміщення, тут прочитається обряд. У День закоханих у Радці пануватиме урочиста атмосфера. Професійна дизайнерка оформлює святкову фотозону у вигляді серця. Складається з декоративних квітів, з тканини і буде підсвічування. Лютневі морози внесли корективи у плани чернівчан щодо святкувань. Здебільшого перевагу надають домашній вечері. Дома,
в колі сім'ї. Приготую якийсь тортик, зроблю чайочок і буду дивитися фільми романтичні. У Дениса із Лідією інші плани. Пара приїхала у Чернівці з Києва, щоб тут відсвяткувати День закоханих. Кажуть, для них це свято, можливість разом пережити приємні моменти. Время провождення вдвоєм і от емоції, розділення емоцій. Подаріть подарок своєму любимому чоловіку і дійсно провести время вместе. А так, в принципі, це звичайний день. І я вважаю, що День Святого Валентина можна справити кожні вихідні. З привітаннями до Дня закоханих Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, Чернівці. Любові вам бажає і команда «Подробиця». Я з вами прощаюся до наступного тижня. Завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Гарного вечора та до зустрічі.